музичну виставу якось на Великдень та майстер-класи з написання писанок влаштували для дітей області, чиї батьки зараз в АТО, а також для дітей-переселенців. Акцію зорганізували обласний центр соціальних служб для сім'ї дітей та молоді разом з місцевим вишем. Микита приїхав зі Свердловська Луганської області. На Тернопільщині він уже рік, живе у родичів, навчається у Васильковецькій школі. Лише тут, у Тернополі, вперше взяв до рук писачок. Що в твоєму розумінні писати писанку? Зображати свої почуття на чомусь. То. Які в тебе зараз почуття? Дуже радісні, дуже цікаво. 13-річна Галина з Круглиць Гусятинського району на Великдень чекає повернення батька. Він зараз на сході України під Волновахою, тому усі бажання її і мрії про мир. Чого ти найбільше чекаєш від Великдень? Чи прийшла гарна звістка, що мир в Україні нарешті почався. Спеціалісти Гусятинського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відвідують родини переселенців, також сім'ї, в яких батьки є в АТО. Житло, продукти харчування, забезпечення роботою – основні проблеми, які доводиться вирішувати повсякчас. Цього разу привезли 20 дітей. Діти з задоволенням малюють писанки, і деякі діти взагалі перший раз малюють, що вони ще знали, що є писанка, але як малювати, як тримати писачок. І вони ці свої писанки візьмуть додому, покажуть своїм батькам, поставлять кошик, і отець посвятить. Спочатку погіршення політичної ситуації на сході країни та у Криму до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді області звернулося більше 600 сімей переселенців, серед яких 778 дітей. Ці діти не повинні відчувати того, що зараз того батька немає коло них. Вони повинні розуміти, що держава гордиться такими українцями, і ми, як державні службовці, опікуємося завжди ними. Дітей навчали писати лемківську писанку, яка має свої особливості у написанні і у значенні символів. Ще хлопцям та дівчатам розказали, що у писанку вкладається добрий настрій, бо вона оберіг. Треба мати яйце, свічку і одну тримати, а одну запалити. Потім малюю всякі картинки, які хоч. Діти пишуть писанки перший раз, тому ми розуміємо, що не все зразу вдасться так, як хочеться, досконало. Але це перший крок. І за першим кроком буде наступний. Вони будуть знати, для чого вона пишеться, і навчатися писати і значно краще. Кожен з дітей цього разу наповнив серце добром і наблизився до світлого свята Воскресіння Христового.